А про перспективи членства в ЄС зараз поговоримо з Арсенієм Пушкаренком, заступником голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Арсенію, я вас вітаю. Вітаю. Пане Арсенію, ну от Європейська комісія рекомендує Європейській Раді розпочати з Україною переговори про вступ, але от дату старту офіційних переговорів наразі ще не визначили. А чому так? Що зараз заважає визначитися з цією датою? Ви знаєте, що Європейська комісія дала попередні рекомендації про те, що Україна динамічно виконує свої зобов'язання і ті обов'язкові всі рекомендації, які ми отримали як країна-кандидат для того, щоб з нами могли розпочати перемовини про вступ в Європейський Союз. Тобто вже розпочати безпосередньо секторальні перемовини і трансформацію не тільки законодавства, а й загалом трансформацію держави, для того, щоб ми були дійсно готові бути повноцінними членами Європейського Союзу і відповідали копенгагенським критеріям. Власне, це рішення про те, що Україна на 90% в умовах широкомасштабної війни, і це Урсула фон дер Ляєн підкреслила про це, виконала дуже динамічно за півтора року. Передала ці висновки не тільки до Києва, президенту, керівництву парламенту, Кабміну, але, звичайно, і кожному лідеру європейської держави, члену Європейського Союзу. І в грудні ми очікуємо Єврораду, на якій, в принципі, повинно бути прийнято рішення про початок перемовин з нами, як з країною кандидата. Тобто вже конкретні кроки. Ми маємо оптимізм і сподіваємося, що в наступному році власне ці перемовини і розпочнуться. І звичайно, що Україна йде у тандемі з Молдовою, тому, в принципі, я сподіваюся, що ми будемо так само разом і рухатися. Пане Арсенію, наступний звіт Єврокомісія планує підготувати у березні 2024 року. І от за даними BBC Ukraine, вони вважають, що, власне, після цього звіту і розпочнуться оці от перемовини, почнеться старт. Що ми маємо ще от до березня наступного року зробити, впровадити оці 10%, які ми не доробили? Чи, можливо, щось більше? Ну, дуже конкретні речі. Насправді це посилення незалежності інституційності антикорупційних органів, тобто НАЗК, САП, НАБУ. Це продовження роботи над законом про національні меншини, тому що саме, що ми говоримо про копенгагенські критерії, а це критерії, до яких визначення, до яких країну, по яким приймають до членства Європейський Союз, то нас меншини – це одне з важливих питань, і Венеційська комісія, в принципі, надала нам додаткові рекомендації, і ми, звичайно, що парламент вже сьогодні з цим працює. Далі, звичайно, це продовження олігархічної роботи. Ви пам'ятаєте, як в 2021 році, який гвалт був замовні кампанії проти того, коли президент ініціював і парламент прийняв олігархічний закон. А це вже тоді був рух чіткий в напрямку членства в ЄС. І ми маємо посилювати цю роботу. Ну і, звичайно, велика широка дискусія, я переконаний, зараз буде, але ми пройдемо цей шлях. Це закон про лобізм. Ми повинні врегульовувати ці речі, тому це декілька таких моментів: антикорупційний, продовження роботи над меншинами, лобізм, антиолігархічні дії. Це те, що ми до березня, до наступного, але далеко не останнього, да, звіту Європейської комісії щодо виконання нами, скажімо так, умов, може признати, може рекомендацію, можна умов, але якщо ми визначили, що ми йдемо в Європейський Союз, набуття повноцінного членства, це цей шлях, і наступний маркер – це березень. І я переконаний, що та динаміка, яка сьогодні є, є консенсус абсолютний сьогодні політичний, закріплений в Конституції, наш європейський вибір. Він, цей вектор незмінний. Я переконаний, що ми до березня те, що ми маємо зробити, ми будемо виконувати. Березень – це дедлайн для нашої Верховної Ради. Правильно я розумію? Ну, березень, ми очікуємо, що Єврорада в грудні на рівні лідерів прийме рішення про, як я вже значив, перемовини по
початок перемовин в наступному році про наше членство, відповідно, в березні це буде маркер, чи ми відкриваємо, чи не відкриваємо. Ну, Верховна Рада докладе всіх зусиль сьогодні, і ще коли ми набули статусу кандидата влітку минулого року, Верховна Рада одразу прийняла постанову про те, що євроінтеграційні закони для нас пріоритетні. І ми так і рухаємося, в межах за півтора року 7 критерій, ми провели титанічну роботу, були великі дискусії, зрозуміло, але ми це зробили. Я переконаний, що далі ми не будемо динаміку втрачати, продовжувати рухатися у векторі євроінтеграції. Пане Арсенію, Угорщина з середини наступного року головуватиме в Раді ЄС. Як це може вплинути на наш євроінтеграційний процес? Ну, з Угорщиною все складно. Ви бачите, що прем'єр Орбан єдиний сьогодні, це також маркер, та європейські лідери, які зустрілися з Путіним, взагалі спочатку широкомасштабного вторгнення, до кінця року він готує візит в Москву. Зараз він влаштовує якісь, скажімо так, національні консультації. Він буде це на Євророді в грудні продавати як начебто референдум, на якому, звичайно, що так сформульовані питання, наперед так сплановано, щоб угорський народ начебто був проти нашої євроінтеграції. Це абсолютна маніпуляція. Ви бачите, вчора з'явилися в Угорщині провокаційні білборди проти Єврокомісії, проти голови Єврокомісії, пані Урсули фон дер Ляєн. Це вже перша тактика партії Орбана. Звичайно, що ми очікуємо на те, що все-таки в грудні буде цей консенсус, що є повод для компромісів, є заморожені програми Єврокомісії для Угорщини, є інші речі. Я думаю, що компроміс повинен бути знайдений, але те, що Угорщина зараз намагається палки в колеса і буде це продовжувати на всіх етапах, тому що таких звітів про виконання нами, про динаміку виконання Копенгагенських критерій і нашого руху до ЄС буде ще дуже багато. І на всіх етапах, повірте мені, на всіх етапах Угорщина, поки сьогодні там нинішній політичний режим, демократично обраний, зрозуміло, буде намагатися нам вставляти палки в колеса, але я переконаний, що все-таки, ви знаєте, коли сьогодні Орбан буде маніпулювати так званим референдумом, який він проводить, то я хочу нагадати, що коли ми йдемо в ЄС, ми тут йдемо по праву. Сьогодні річниця початку подій Революції Гідності або Євромайдану, і вже тоді ми почали платити ціну кров'ю наших людей, і 10 років у війні з Росією, сьогодні щодня наші воїни своїми життями платять за наш європейський вибір, за наш цивілізаційний вибір. Тому ми сьогодні, українці, Україна по праву претендуємо і докладаємо всіх зусиль, щоб бути європейській родині, і ключові сьогодні лідери європейські це розуміють. І головне, що є консенсус, і це зустріч міністрів закордонних справ в Берліні показала. Сьогодні є консенсус у ЄС, що найближча така перспектива, обережно 8-10 років, повинна відбутися розширення. І я переконаний, що ми сьогодні достойні того і зробимо все, щоб бути у цій хвилі розширення поряд з Молдовою, поряд з балканськими країнами. І ніяка Угорщина не виключно переслідує якісь особисті інтереси, не думаючи про архітектуру сьогодні європейської безпеки. А ми розуміємо, що виклики сьогодні є в Україні, це архітектура європейської безпеки, я би навіть сказав, світової. І сьогодні в Європі це всі розуміють, європейські лідери це розуміють. На жаль, ми дуже обмежені в часі, ще дуже багато тем, на які хотілося б з вами поговорити, але зробимо це вже наступного разу. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.